Після початку опалювального сезону я попросив міністерства, щоб подали мені конкретні цифри перерахунку субсидій. Тому що одна субсидія була призначена в неопалювальний сезон, а інший розмір субсидії призначається, коли розпочався опалювальний сезон. І от поділююсь з вами деякими довідками про перерахунок субсидій. Місто Суми, сім'я, має 64 квадратних метра. Субсидія в неопалювальний сезон була призначена 344 гривни. Після початку опалювального сезону сім'ї розрахували субсидію, і тепер вона складає 1805 гривень. Тепер сільська місцевість. От ми так вибірково брали. Вінницька область, село Козятин. У родини опалювальна площа 51,3 квадратних метра. В неопалювальний сезон ця родина отримувала субсидію від держави 115 гривень. Коли почався опалювальний сезон, держава перерахувала субсидію. І зараз ця родина отримує 2252 гривни. І для того, щоб ці субсидії оформлялись набагато швидше, без довідок і без додаткових перерахунків, два дні тому Кабінет міністрів України прийняв рішення, за яким субсидії, які були нараховані в неопалювальний період, автоматично перераховуються на опалювальний період, без подання додаткових заяв, декларацій і будь-яких довідок.